схиляємо голови перед їх пам'яттю, згадаємо їх імена. Виконуючи обов'язки військової служби, вірні військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність і суверенітет і територіальну цілісність України, загинули. Молодший сержант Юденко Дмитро Анатолійович, 1986 року народження, командир відділення, командир машини військової частини А4638, загинув 6 травня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут, Донецька область. Солдат Сосновський Валерій Васильович, 1989 року народження, водій 3-го стрілецького відділення військової частини А7310, загинув 6 травня 2023 року поблизу населеного пункту Георгіївка, Мар'їнська міська громада, Покровський район Донецької області.